Привіт, друзі! Поговоримо про TikTok. Багато хто вважає цю соцмережу розвагою для підлітків, де вони повторюють відомі пісні чи танці, проводять різні флешмоби або записують власні реакції на інші відео. Але зі зростанням аудиторії TikTok мережею стали цікавитися знаменитості та рекламодавці. А відомі блогери зараз розцінюють TikTok як ще один канал заробітку та маркетингу. TikTok-мережа зайняла нішу сервісів для публікації міні-роликів, перехопивши аудиторію Vine і відібравши частку Instagram Stories. Наприклад, у США на кінець 2018 року соціальна мережа обійшла за кількістю завантажень Facebook, YouTube та Instagram. Керування в стрічці здійснюється за допомогою змахувань. Свайпи вниз і вгору перемикають ролики, а свайп вправо відкриває профіль автора відео, де зображена інформація про нього та інший контент. Натиснувши кнопку з трьома крапками, можна включити повідомлення про нові кліпи користувача, поділитися посиланням на нього, написати особисте повідомлення, а також поскаржитися або заблокувати. Як і в будь-якій іншій соцмережі, в TikTok є алгоритми, які залежно від лайків і підписок рекомендують новий цікавий контент. Крім початківців, креативників, в TikTok є відомі блогери та знаменитості, які публікують в соцмережі ексклюзивний контент. Оскільки мережа TikTok всесвітньо доступна, я хочу завдяки тематичним роликам популяризувати Україну. Щоб люди більше дізнавалися про наш український гумор, щоб більше розвивали український відеоконтент та щоб українські тіктокери займали достойне місце в світовій індустрії соціальних мереж. Мій особистий стиль TikTok – самопрезентація, українізація TikTok-у, любов до людей та патріотичний гумор і трохи розважального контенту. Прості, звичайні, зрозумілі всім жарти провокують людей на коментарі, які я з задоволенням читаю. Є різні люди, та моє відео в TikTok викликає в них різні емоції. Звідси головна порада для всіх починаючих зірок – не бійтеся критики. Якщо у вас знаходять щось не те, це означає, що ви особливі. Тренд оновлюється зі швидкістю світла. Рекомендую стежити за ними та регулярно публікувати свіжий контент. А взагалі краще створювати свої теми та бути оригінальними. Підписуйтеся на мій TikTok та пишіть у коментарі, який з них вам подобається найбільше. Бажаю бути завжди в тренді та залітати в рекомендовані. Щастя є!